Ходьте, вибивайте. Свій літак Ан-225 придбав керівник гуртка з авіамоделювання Віталій Стриленко. Щоправда, його мрія – це зображення на гільзі. По-перше, ми авіамоделісти, а по-друге – літачок. В кабінеті, щоб нагадувало постійно. Таких візуалізованих мрій українців на гільзах кілька. Це соняхи, колосся і маки у полі, калина у лузі та лелеки з голубами у мирному небі. Їх зобразили керівники художньо-естетичного відділу Олександрійського будинку дитячої та юнацької творчості. Ці предмети, гільзи, вони несли смерть. Але зараз вони несуть мир. Мир і добро, красу. У мене син в Збройних силах України, захищає зараз нашу батьківщину. І в мене єдина мрія, яка зараз є, як у всіх мам, дружин, щоб всі наші діти, батьки, всі повернулися додому якнайшвидше, з перемогою. Серед зображень чимало символів українського спротиву. Сюжети до робіт виникали спонтанно, з душі і серця майстринь. Тож кожна гільза заряджена на перемогу. Хтось у нас привід, який вночі вбиває ворога із флагом України. Оце сюжет такий, ну, такий він цікавий, геть з України, бджоли, які беруть орків, да, і ганяють їх по нашій Україні, да, геть з України. Ну і це Крим. Дуже хочеться вже на море, я думаю, всім, і ми так настроєні, що Крим обов'язково вже скоро буде наший. Автор ідеї – волонтерка Інна з позивним Агні. Саме вона привезла основу для цих витворів мистецтва – відстріляні гільзи. З наступної поїздки на фронт планує привезти ще одну партію. Ось будемо їхати, знову привезу з собою гільзи. Є намір навіть великі, гарматні привезти. Ну, є такий намір. Ну, навіть перевершило за очікування, навіть перевершило мої очікування. Дуже красиво, дуже це витвори мистецтва, це дуже гарно попрацювали. Прям шедеври. Мисткині вже оздобили 61 гільзу. Вихованців поки не залучали, адже діти навчалися онлайн. Сподіваються, що наступну партію розпишуть вже разом. Якщо безпекова ситуація дозволятиме, то будуть і дітки мати змогу також взяти і розмалювати свою авторську гільзу. Гільзи реалізуємо через онлайн-ярмарку, яка в нас проходить на наших онлайн, ну, сторінках, соцмережах. Стартова ціна маленької гільзи 100 гривень, великої гільзи 200 гривень. Всі, хто можуть задонатити більшу суму, всі кошти будуть зібрані для потреб хлопців. Замовити оригінальний виріб можна через сторінки закладу у соцмережах, а також за номером телефону, що на екрані. Кожна придбана гільза – це донат у нашу перемогу, адже виручені кошти підуть на потреби військових. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.